Зайчик. Доброго вечора. В ефірі Прайм на телеканалі АТР. Ну, це я традиційно так кажу. Насправді це не зовсім звичайні ефіри, звичайні прайм-тайми. Бо в нас йде вже більше за місяць телемарафон «Сейв АТР. Голос Криму» має бути в ефірі. І не зрозуміло, коли він закінчиться, з зрозумілих обставин. І ми запрошуємо на цю хвилину до нашої студії людей, які найсильніше нас підтримують, людей, які знають про наш канал, про наш народ, які завжди поруч. А тим більше, моя сьогоднішня гостя ще не була на телеканалі АТР. Це така помилка величезна, історична, яку ми зараз виправимо разом. Це Ірма Вітовська-Банца, актриса, акторка, правильніше. Акторка, так. Добрий вечір. Я була на каналі, але не в вашій студії. Ну, для мене як не було. Але так, це було раніше, вже набагато. Але я дуже рада і справді я підтримую вас. І хочу одразу сказати, тому що я акторка кіно, що для мене робота Нарімана Алієва «Додому» є дуже важливою в контексті відчуття солідарності з вашим народом. І ще я перейду, просто мені так простіше. Вибачте, моя українська не бездоганна. Я хочу сказать, что вы же даже рамку поставили «Сейв АТР» у себя в Фейсбуке, там многие люди видят, вы человек популярный, вы тоже привлекаете, одна из тех, кто привлекает внимание к этому безумию, которое творится уже второй год подряд в одни и те же даты. Вот. И в одно и то же время уже другое правительство, при этом уже президенте, придумывает новые и новые причины, чтобы оттянуть или вообще прекратить, мы не знаем их конечных целей, государственное финансирование канала, который не может получать ниоткуда никакую прибыль, который показывает, вы видели новости, что мы показываем, да, там каждый день репрессии, вот сейчас грозятся арестовать лидера Меджлиса Судака за спонсирование терроризма, как они пишут, да, вот. И так далее. И любая помощь нам вообще, каналу АТР, например, я не про этого человека говорю, а каналу АТР, кто вот из Крыма, допустим, передаст даже 10 гривен, они трактуют это как помощь террористам. Да? Ну, звісно, це зрозуміло, да, з точки зору окупантів. Да, зрозуміло, що ми не можемо ані рекламу тут получать. Ну, і ви потребуєте захисту, по-перше, за Конституцією ви є громадянами України. І анексований Крим цього не скасовує, а потім ви народ, який утворився на території Криму, тобто ви титульний народ цієї території, і у вас немає запасного аеродрому, хто би вам допомагав. Крім і України, це є прямий обов'язок дбати про вас. Тут абсолютно логічно. Чому так себе ведуть? Я не знаю, я думаю, що це певні, можливо, впливи, тиски, певні. З якого боку? Я думаю, з російського. Я думаю, ну, а з якого? Ну, просто у меня точно не з американського і не з європейського. В Америке мы никому не мешаем, в Европе никому не мешаем, в Украине никому не мешаем. Я думаю, це все, що пов'язано оцю вашого Криму і України, так? От для того, щоб не було цієї причетності одне до одного. Я думаю, що це тиск. Я думаю, що дуже, якщо така системна йде робота, я думаю, що дуже великий тиск. А как вот так получается? Я тоже ищу ответ на этот вопрос, найти не могу. Вот Владимир Зеленский и вот РНБО, и запрет каналов Медведчука. И, казалось бы, мы тут думаем вообще, тут мы патриотический канал, тем более мы внутренней политикой практически не занимаемся. У нас Крым, репрессии. И Зеленский говорит противодействие фейкам, информационная война с Россией. Мы думали, тут вообще нам работы будет столько, что мы не будем успевать просто грузить все, что мы делаем, новости, там, политические программы и так далее, туда, больше, больше, больше. Вместо этого нам говорят фактически «заткнитесь». Я от тут этого не понял вообще. Я думаю, що це теж те, що ми сказали до цього. Це тиск певний, який, мабуть, дуже є суттєвий. Я не можу давати коментарі, тому що я
ну, не в ситуації зараз такої Ну, інформаційної. просто відчуття таке. У мене таке відчуття. Так, звичайно, я не думаю, що тут є свідома позиція, власне, їх як громадян, але я думаю, що вони перебувають під великим впливом певних якихось. Ну вот я тоже, вот я пытался найти другие Тому що версии. це ж не тільки Да. ця історія, це ж дуже багато історій, які там ми там затишуємо або капсулізуємо. І я думаю, що це впливи. Я думаю, що це певні тиски. То есть наш враг находит каких-то людей, какие-то каналы, через которые он может то в суде, то где-то в правительстве, то где-то в администрации президента, то где-то еще с помощью каких-то рычагов влиять, тормозить что-то. Ворог дуже Да. досвідчений. Він досвідчений вже не останні там роки. Це досвід уже Вообще століття. говорят, они тратят на что-то мне сказали недавно цифру, типа $500 миллионов в год на внешний вот подкуп там всяких французов, американцев, Я бы не англичан. здивуюсь. А вот так подумать, и впервые задумался, интересно, сколько они тратят на Украину? Вот тут же как раз самое то, что покупать им нужно сейчас, война. Я думаю, что там суммы такие, что никакому нашему телеканалу с этими несчастными 50 миллионами гривен, которые нам не хотят давать на вещание, это вровень не идет. Там, наверное, Так, такие так, деньги. я думаю, що вони досвідчений гравець в цьому плані на історичній карті. І в часи зі всієї історії. Тому там вже досвід, як це працювати. І ми в зоні їхніх інтересів. Ну и как у вас ощущения? Какие в мене Мы выстоим ощущения? в этом всем? Ви знаєте, у нас який вихід? От Ні, вихід я не немає. можу давати прогноз, вистоїмо ми чи ні. Я знаю, тільки відповідаю за себе, ви відповідаєте. Який вихід? Іншого немає. Ну от є в країни там Ізраїль вихід якийсь? Море. Ні, маю на увазі Кроме моря нет інакший нічого, якийсь да. розвиток. От вони живуть в такому адреналіні, певному якомусь постійному. Я думаю, що нам і деяким ще країнам так поки що. Та й самій Росії, вона ж не рівна, правда? Вона ж теж всередині досить А ну-ка расскажите різна. мне. Вот я часто встречаюсь с представителями украинской интеллигенции, много очень друзей, все хорошие люди. И такие патриотичные, как вы. И даже вот приходят ко мне и политики, такого, ну, прям вот люди, которые, ну, прям соль земли украинской, там, националисты с давних времен, такие, ну, просто вообще. Да, те, кого в России называют фашистами. А здесь мне люди приходят и говорят, и у всех такие добрые украинские лица, они говорят, ну, все-таки русских людей много хороших. Ну, в плані як хороших? Ну, в плані, давайте так. У нас теж дуже багато хороших людей, але вони абсолютно не усвідомлюють або не хочуть і капсулізуються від питання, що є зараз що в країні війна. Так? Ну, не Разве может хочеться. хороший человек от этого себя отделять? Може. А как? Ну, это разве хороший человек? Ні, він просто не, скажімо так, несвідомий громадянин, я би так сказала. Але він може любити собачок, допомагати собачок, старшим людям, опікуватися хворими дітками. Ну, тобто в нього є добрих, позитивних, багато А раненими якостей. дітками вже не опікується, А да? це вже боляче. А це вже визнати те, що стресуватись, так? Або визнати, наприклад, те, що довгий час, дуже важко багатьом визнати, коли роками культивувалося, що Росія є другом, дуже важко прийняти цю іншу правду. Не тільки тому, що апріорі хтось не вірить, такі теж є. Такі теж є і вірять, що це певний відсоток є. хахли. Є. Але деякі не хочуть визнати, це травмує. Це іноді більше травмує, ніж нам їх травмує повсякденна вкладка в якусь там рятування хворих дітей. І тут я можу сказати, що це добрі люди. Свідомі вони громадяни? Напевно, ні. Это Напевно, такая, ні. наверное, многовековая травма, когда Да. веками объясняют, что это братья, а потом не хочется верить в очевидное, что глаза Звичайно. 7 лет видят Звичайно. вот так, да? Звичайно. Но отворачиваешься так, как будто этого нет. Звичайно. У росіян, я би сказала, десь приблизно та ситуація. Тому що ми бачимо, що є люди, які виходять, є люди, які не бояться. Ну, там взагалі складніше, Да? А правда? какой процент, вы знаете, там выходит? Ну, відсоток маленький, знаю, дуже Даже страшно жирний. делить. Вот 90 тысяч по данным ФСБ.
Це дуже маленький відсоток. Але система російська будувалася, у них ще жорстче це все закручувалося, ніж поки Україна потрапила під вплив. У нас ще було магдебурзьке право, у нас, в принципі, була якась польсько-литовська сторінка, у нас була європейськість якась, у нас частина України дуже довго була в Європі, скажімо так, і має досвід європейських імперій, так? Але там, якщо ми уявимо навіть кріпацтво, скільки поколінь кріпацтва в Росії, а що таке кріпацтво? Це взагалі попирання гідності. Когда человека нет, ты вещь Ти просто, ніщо. да. Це зґвалтовані народи, дуже багато, які пройшли через цю м'ясорубку. У мене колись була робота, а в Україні скільки? 1,5 покоління. 1,5 покоління. Дідо Шевченка, вільний козак, батько Тараса Григоровича потрапляє повністю під кріпацтво, і Тарас Григорович не доживає, він достатньо молодою людиною помер, коли звільнили, пройшов процес звільнення. А в Росії є території, в яких там поколінь було понад 10. Так. Це яка правда. свідомість, це яка зґвалтована свідомість, як це через ДНК передається, цей страх, це якесь садомазохістичне вже відчуття влади і громадянина. Розумієте, оця покірність. Я очень хорошо вас понимаю. Тому я думаю, що тут це теж дуже великий чинник для дослідження. І це дуже хороший чинник для дослідження носіями яких територій є люди, яких так само чи вивезли в Україну, чи самі вони приїжджали в Україну жити. Тому що я вважаю, що це дуже багато хто трактує, що це все одно передається. Будь-які травми, які отримала родина далеко, наші бабусі, вони передаються. Знаете, пани Ирма, вы настолько потрясающие вещи говорите, вы просто не знаете, о чем я сейчас думал. Дело в том, что вы же историком хотели быть, правда? Хотіла. Но это чувствуется. От я, власне, хотіла додати, я мала роль, де якраз моя героїня отримала покарання кримінальне за злочин. І там гра слів. А це російський документаліст, він драматург, він Воронов, але він документаліст. А документалісти, як і історики, архівні працівники, вони не мають випадкових дат в творчих своїх роботах. Тобто, і в нього стояла дата 1837 рік. І на грі слів ця героїня зустрічається з представником 20-го сторіччя, це все в потойбіччі відбувається. І він каже: ви з якого року тут сидите? Вона каже, з 37-го, 1937, так, зрозуміло, не будемо, я думаю, що всі... І я тут подумала, а що відбулося в 1837 році? Я зайшла, значить, почала шукати. І виявляється, що тільки в 1837 році кріпаків ввели в кримінальне право, взагалі в законне право. Тобто можна було просто розчленяти, хоронити руками заживо, їхніми. Да. Тобто до цього я читала листи оцих подавачів, щоб ухвалили цей закон. Це коли малюють середньовічну Європу, чесно, це дитячий садочок, що відбувалося там. Наприклад, побудова самої системи була настільки, що це ваше майно, ваші кріпаки, але ви і ваші кріпаки – майно царя. І якщо ви робите шкоду, то ви самі маєте... тобто ці всі хабарі, це все... була, да, відкати хабарі існували вже дуже давно. І, власне, можна було домовитись, от ми з вами пани, так? І я хочу запороти свого мішку. От він мені набрид. Чи дуньку. От мені треба її там якось щось зробити. Але я знаю, що якщо я це зроблю, я можу бути так, що мені треба... це не дуже... То ваш Петька запорить і нічого нікому. І ми з вами там поп'ємо, покутім. Тобто настільки це страшна була система. Я вже мовчу про педофілію, я вже мовчу про те, що батьки нівечили часом своїх дітей, щоб вони не підпадали під різні... Там листи почитати, скільки подавалось. У мене отак волосся шевелилося. Я просто зайшла подивитись, чому героїня у 1000... І от для мене стала картина, що таке зґвалтована психіка на протязі поколінь. І чому 90 тисяч, ви кажете, це є відповідь.
Це великий досвід тоталітаризму не тільки радянського, а повного ще до того тоталітаризму. А знаете, еще по нервам... Ну и там народів багато, так? Да, есть, ну, народы, я считаю, их оккупированными. Абсолютно. Народы, да? Они же, как украинцы, были оккупированы, то же самое до сих пор, многие народы оккупированы. Но у этой медали есть и другая сторона. Это когда общество, большинство общества, начинает жить по правилам звериным. По правилам тюрьмы, ГУЛАГа. Зоны, да? На самом деле это даже не зоны. Я сейчас прочитаю отрывок исторической книги. Он как раз про крепостную русскую общину, вот, которая под барином живет, да. но она самоуправляется там внутри. Да, а барин с нее берет. Тоже такая маленькая зона, я все допускаю абсолютно. Для сельского мира уже соседняя община была не нашей, чужой. У нее было не грех урвать кусок пастбища, отхватить угол пашни, участок леса. Интересно, что акции или качества, считавшиеся порочными внутри замкнутого мирка общины, теряли негативную окраску за околицей. Запахивание чужой земли, порубка в соседнем лесу, наглый обсчет пришлых батраков считались не бесчестным, а лихим молодецким поступком. Если же такое действие шло на пользу не одному, а всей общине, давайте эту аннексию Крыма, допустим, подставим сюда, да? То тут получало всеобщее одобрение даже прямая кража соседского имущества, а вор долго ходил в героях. В свою очередь, от соседних общин ожидалось такое же поведение. С ним нужно было держать ухо востро и так далее. Это простой пример использования на практике двойного стандарта, когда оценка поступка моральная менялась на прямо противоположную, в зависимости от того, кто его совершал, наш или не наш. Крым наш, наш не наш и так далее. И вот тут дальше резюме. Поскольку Россия была страной крестьян, то такой нравственный принцип властвовал над всем государством. Это Валерий Возгрин, «История крымских татар», предисловие. Он профессор Питерского Барак на барак. Ваши, не наши. Сегодня вы, завтра ви. Умри сьогодні ти, завтра я. Да, ну феодальне построєння общества, яке так і залишилося. Ну, феодальна Європа це було там, але це було глибоке середньовіччя. По суті, людоєдство. От по суті. По суті, так, але давайте так, що система так була і влаштована. Ну, давайте згадаємо їхнього улюбленого, якого вони не прийняли у фільмах. Шкода мені, що він підписав листа. Павел Лунгін, цар, да? Коли він зняв і спробував їм показати справжню, ну, десь в чудовому виконанні Мамонова, Івана Грозного. Що це було? Вони ж не сприйняли його, тому що це не Бунша, це прекрасний Іван Васильович, розумієте? Це ж було дуже скандал такий був, хоча він, я скажу, тільки на 20% десь його, там взагалі все дуже печально. І шкода, що закінчується і так дуже обережно про вирізання Новгорода, так? Хоча там страшно було. Хоча Новгород це якраз була незалежна країна, можна сказати, союзник польсько-литовського. Да нет, они там своих резали. Це... Они резали, по сути, ну, единоверцев, по суті, таких же славян. Ну, але тільки з досвідом демократії і іншого побудови суспільства. То есть, вот, по мое убеждение, что такой национальности, как русский, вообще не существует, а есть вот рабские психологии, есть нерабские психологии. Вот те же одни этнические были славяне, я уж не знаю, как их там, их называли кривичи, в Латвии до сих пор, знаете, Крейвия, Россия, Крейвия. Вот, они же были славяне такие, же родственники были киевским славянам там и так далее. Казалось бы, да, но вот эта рабская жизнь, она вывела совершенно другую общность людей, даже не этническую даже. Не етнічно, це свідомість, це світогляд уже. Але оцей світогляд на жорстокості і страху одночасно. Ну це от така от, власне, є, це зґвалтовані народи, я вам скажу. Це дуже, от, власне, психічно зґвалтовані. І там для Росії, ну, вся їх велика література завжди була в контроверсії до... Крім коли їй там загрожувало, так, певні. Коли, наприклад, десь перемикало, починалося, ну, Чаадаєв, там, згадаємо, де дуже багато... Но часть русской литературы, кстати, частью которой стал Микола Васильевич Гоголь, да? Он же стал все-таки частью русской литературы. Ну, але він написав «Мертві душі». Є вечори на хуторі близ Диканьки, і потім ми переміщаємося в «Мертві душі». Но кто-то говорит, страшно. И я, кстати, с этим соглашусь, что все-таки он такой был, ну, малорос немножко. Ну, в нього листи були до матері, що мені не дають писати нашою мовою, так? А я не можу інакше. Ну, а хіба у нас... Ну, не Шевченко он, короче говоря. Не Шевченко. Ну, так і Стус, такого, при всій повазі до раннього Тичини, не Стус... Ну, хтось зміг пройти.
Ви розумієте, дуже важко, коли у вас родина. Я дивилася про Курбаса. Скільки людей захистили Курбаса? Його учнів. А скільки дали покази? А хіба можна їх звинувачувати за страх? Коли, наприклад, не ваше життя, а життя ваших дітей, ваших, ну, це ж там, ви розумієте, вони вмикають будь-які. Ну, це понятно, Тому я не можу давати оцінку, тому що я сама не знаю, що б я робила в цей момент виклику. Це дуже добре нам зараз. Тому я не можу навіть дати оцінку, чому росіяни деякі бояться, які розуміють, що відбувається. Так мы не будем их давать им оценку, мы просто скажем так, что вот Шевченко это одно, а Гоголь это другое. Але не просто, всі Шевченки, на жаль. Це А дуже... Гоголь писал очень подобострастные письма императору Николаю, просил у него денег на житье в Риме. Ну Вот. і віддав Тараса Бульбу 39-го року, і там ще треба було внесли в 41-го року видання. Там якраз і з'являється ця вся любов, тому що... Ну, очень хорошо, что про литературу сейчас тоже поговорим, про русскую. Але, до речі, він написав потім листа Максимовичу, да, який за Януковича, коли було святкування ювілейне Гоголя, і використали уривок цього листа, я пам'ятаю, були такі... Як вони називаються, попри дорогою сітілайти, да? Чи як вони називаються? Да. Оці такі, що світяться. І там був Гоголь, і там була частина цього листа. Це він слав Максимовичу, якому дозволили, ну, який поїхав очолити університет Шевченка. І довший час вони ж прибували там, столувалися у Аксакових, от, не в Україні, не можна ж було. І він шле йому листа навздогін. І там такий був текст. Я дивилась таке трактування і читала про з листів, от власне спогадів Аксакова і Гоголь, що писав. «Туда, в гордий древній наш Київ, там творились...» І там у нас поставили 3 крапки. Ага. «Туда, в гордий древній наш Київ». 3 крапки. Це було те, що в Україні було пару років тому на святкувань. «Там творились діла старины нашей». А в 3 крапках там містилось «Туда, в древний наш Киев. Он ведь наш, не их, не правда ли? Там творились дела старины». Я знаю, почему вы по нерву защищаете Гоголя. Он драматург хороший. Хороший. У него п'єси реально хороші. І він підписував, він визнавався українцем. В Італії ж він там десь щось трошечки поробив. Нічого. Хитра, не хитра. Це, звичайно, я вважаю, що Гоголь належить 3 народам. Себе він визначав українцем. Його творчість належить і росіянам, і українцям, і італійцям. Бо в Італії, наскільки я знаю, коли він там він збирав оці казки, якусь усну і щось там це фіксував, якісь там дрібниці є. Тому я думаю, що він доклався. Але те, що він... Сьогодні трошки час Гоголя, вам не здається? Сладкова-Щедрина. Ну і Гоголя теж. Просто... Гоголь такой был. Ну, он Ляпкины, Тяпкины, ну, зараз я понимаю, тут просто... но все равно он императору отсылал все эти произведения. А якщо забрати про імператора, взяти от просто... Он подстраивал с миром. Он подстраивал. Он даже «Мертвые души», он же по цензуру написал. Он писал так, чтобы власть не поругать центральную. Ну, вот так по-хитрому. Но бог с ним, с Гоголем. Я вот про русскую литературу. Вы упомянули Чаадаева. Но мне кажется, что большая часть русской литературы – это как раз не бунтарство. Это как раз безнадега и культ жертвы. Культ жертви. Да. Але мені часом здається, що це так само можливість якихось певних... От жертва, прокричавши, що от як важко бути жертвою. Ну, не борці. Вот. Ну, чому Лермонтов все-таки був, я би сказала, десь... Ну да, но он умер рано очень. Ну, але був. И умер на захватнической войне, кстати. Ну, правда, не в бою, но умер на Кавказе. Он же там воевал, он убивал там черкесов. Он був частью імперії теж. Ну так, але все одно, я думаю, що у них можна побачити, що таке система, і що людина в системі. Але ж все одно підкладалось так, як зручно. А Достоєвський вам подобається? Мені Достоєвський дуже подобався, коли я була підлітком, «Братя Карамазових», я перечитувала разів 3-4, «Ідіот» пізніше. Ну, от «Братя Карамазові» для мене була найбільша улюблена книга Достоєвського. Потім не було розчарування в ньому. От я ж розчарувався почему-то. Не почему-то, я знаю точно почему. Ну, у мене більше було, розчарування, якби зараз не зверталася до нього. От так, як тоді зафіксувалась, так якби і Булгаков, знаєте, в той період прийшов.
десь підлітковий. Я дуже рано читала Вот літературу он как раз, складну. Булгаков, хорошо заходит подросткам. Да, это точно. да, Вот да, эта да. полумистичность какая-то, вот это все. Ну і плюс реальна оця підміна оцих всіх, ну ми бачимо ці ж це, я ж бачила, як мої ходили батьки на парад, і в той самий час, що відбувалося в відношенні до цього параду. Так? Ну, ми жили в такому зміщеній Я застал все реальності, это, я старше абсолютно. вас, поэтому я все. То, що, скажімо, я дуже люблю Чехова. Я дуже люблю Чехова і вважаю, що він дуже тонко якраз писав оцю про відсутність браття, взяти відповідальність. І от три сестри – це найкращі, живуть Вишньовий біля сад, вокзалу. Вишньовий сад, але живуть біля вокзалу. Ми чуємо весь час Москву, Москву, Москву. Ми вже всі в залі, всі в буквах Москву, Москву. Надзадача. Причому живуть біля вокзалу. Я ще раз повторю. І ніхто не візьме квиток. Живуть чути гудок поїзда весь час. Да? Но ніхто не бере Ну, квиток. Емеля ж с печки не слезал, пока она сама не поехала. Но вчинок візьми і їдь. Вот это. Роби. Да. Ну, роздергольствувати як? Оце теж, і мені здається, що в нього, у Чехова, якраз і є ось ця така певна карикатура на це все. Ну, Тому що кстати, дуже жорстка карикатура. довший час експлуатували на темі таких благородних, нещасних, суть-то другая, сентиментальних. А насправді це ж якраз і викриває. Альо! Как вы можете так жить? У нас була вистава Януша Главацького, поставив її Станіслав Анатолійович Моїсеєв в Молодому театрі «Четверта сестра». Януш Главацький – це польський драматург, який довший час мав досвід співпраці з Голлівудом в Америці. Він був дисидентом, він мусив Польщу покинути в свій час, але він був дуже великим прихильником Чехова, власне, трьох сестер. І він приїхав в Москву в 90-х роках. І, надивившись на реальність 90-х, він написав «Четверта сестра». Я не бачу. І чудова була вистава, вона вже знята. От шкода, що ви не бачили, тому що це блискуча була вистава в свій час. Вона була топовою в Києві, неможливо було не потрапити. Ми дуже довго грали, просто ми три сестри постаріли, а особливо Рімі Зюбіної було, вона грала школярку. Їй же було просто незручно, тому що ми ще там інститут закінчили, можливо, там з Васько сховатися з Наталкою. А от Ріма, вона грала от 11-класницю чи 10-класницю. І їй було, вона каже, я вже не, ну, як мені вже натягувати ці хвостики. Ну, тобто, але в неї була роль безподобна. Це її одна із коронних ролей, вважають, театральних, і Танечка. І от там, що не слова, це пьорли. Розумієте, там, коли військовий батько, у них батько військовий, захватнических військ, якого мобілізували на пенсію. Як це? Демобілізували, правильно сказати. Да. І він бувший танкіст, і він від цього бухає, тому що у нього він нікому не потрібний. І він за час спитає, там є депутат у старшої, який приходить з Думи, і ну, подвійні, там простьобується вся система настільки, що там це викликало жахливий сміх, і ми показували цю систему. Я думаю, що нас Арестують. Арестують, розстріляють і убирають сміх. Весь, да, як в цьому фільмі. Вот. То він питався, а чи можна сподіватися в найближчому часі на справедливу світову війну? Слово «справедлива світова війна» – оце, розумієте, те, що ви казали, справедлива світова війна. Тобто, не устроїте нам справедливий ядерний удар. Да, справедливий. Вот. Це ж якраз в добрій упаковочці, в красивій оберточці, в утренниках і в наших шкільних виступах, як ми фанатіли ходити в формах танкісток чи десантників. Це було поголовно, обов'язково в школі програма. На якісь дні армії нас одягали в ці... А, то есть помните вот это все, да? Звичайно. Назывался это «Смотр строя и песни». Так, і були в мене это кто форма. шагает в ряд, наш десантников отряд. Да, это кто да, шагает да, в ногу, да. уступите нам дорогу. Вот. І ми маньячили на цьому. Але дивіться, як працювала ця пропаганда, так? Я думаю, що Росія, вона як досвідчений спадкоємець, і взагалі вона не змінювалась, скажімо, тільки емблеми на санках мінялись, все Санки ж то їдуть давно, санки то їдуть там. Починає з Андрія Боголюбського. Это не санки, это танк.
Ну, я маю на увазі, Танки окей, їдуть з Андрія Виговського. танк побудований, що да, він їде, він тільки міняє там керманичів, вони там досконалюють, там перебудовують. Але емблемки, все це ж, ну, опріччина, це ж чудово, це ж саме Кайф. Служби безпеки всі Кайф, там, да? опріччина. Иван Грозный, крутой. Круто, Сколько там, зарезал, сколько взагалі. перерезал. А да? потім, да, опріччина все це. І Потом таке. Петр Первый, сколько он Тоже, ну і захоронив. сина один, і другий замочили. Це Красавцы така, просто. Сильные руководители. сильне. Крепкие хозяйственники. Так, Да. і от воно все, воно ж так раз. І просто зміна еліт не означає, що танк той самий. Він їде і добре їде. А чого ж він не їде? Їде, ж працює, до сих пір, бачите, Я їде. как-то как раз, когда переехал в Украину, и вот про эту войну, я когда вот мне лезут постоянно что-то русские артисты всякие, их тут просто отгружаю в аэропорту, обратно успеваю, да, что в принципе русская культура, как и русская великая литература, это такая красивая надпись на танке. То есть сначала приходят они, а потом приходят вот эти вот, ну, реальные, которые убивают, да? Угу. Есть такое ощущение? Є. Несут они с собой это? Как несут? Вот через что несут? В чем тонкость, вот с вашей точки зрения? Це зоновська побудова. Ты никто, хозяин дурак, ты раб, я ну, хозяин твоей жизни. Ви знаєте, я можу розказати вам один випадок, який я запам'ятала від моєї прабабусі покійної. Це Західна Україна, село Медуха. Из Франківщини? Да, так. Ну, це батькова лінія. Це мамина лінія досить. У мене є російські, це якраз Псковська область, біля Крівічі. Латвії, Крівічі, які вони А у вас називали. вот латыш еще есть. Ну, це от, Или власне, моєї бабусі, батько сам от з цих Крівічів, з Псковщини, а мати латишка. Ну, вони Моя ж прабаба... сусіди. Так, вони ж Так. там, як з будь-які прикордонні території, вони мають дуже багато міксовості, так, це було зміш. От, якщо вони не мають контроверсійної якоїсь такої історії. А дідо, мамин батько з Чорнобильський район, ну, тут з Поліщуків, з Полісся. Чорнобильський район, село Стечанка, яке згоріло вже за Чорнобиля, але там теж драматично. У мене кожна родина можна розкрити. Мого діда росіянина розстріляли в 27-му році, як куркуля. Вот я хотел только что уточнить, как кулак. Він Тогда же да, был такой. Может, кулак, по годам определять, который- за что расстреляли. Кулак, который построил в этой деревне школу, лікарню, заробляли, всі в нього працювали, всім платилося, всі добре. Він навіть привозив синематограф, моя бабушка казала. Когда у человека есть что взять, его нужно уничтожить. Это же Да. понятно. В Как его с нашим расстреляли, народом тоже. Мало то, що забрали, але його розстріляли закони, якими власником він не був. Просто ці коні базувалися тут, і вони виконували ще таку місію, його родина, чи він, чи дядько, як дивитися за цими породистами якогось дуже великого дворя, ну, цього, чи графа, чи когось. Ну, знаєте, ці породисті там... Ну, давал просто на уход. Так. І ви його за них, тому що їх хотіли на армію забрати. Він сказав, ви що, це порода за одного коня, ну тут це ж не так. А еще, Ирина, знаете что? Але Вот это- вони, ну, неосвічені. Моя бабушка казала, п'янчушки прийшли к власти. От отношения к собственности, согласитесь, это Ничушки. тоже важно. Да, Твое, не твое. приватна власність. Вот. От, власне, це теж до кріпацтва. Там, де кріпаки, ви ж пам'ятаєте, що були листи, коли після того звільнення кріпацтва деякі просилися, вони не знали, що робити з цією свободою. Вони абсолютно були не адаптовані. Ну, или пропивали все сразу. Не да. могли адаптуватися. Так, це було страшний колапс Это как человек из детдома выходит, некоторые не умеют сторіччя. пользоваться приборами или какие-то дети. Абсолютно, а да. тут віками не складена ніяка, то розумієте? А в Україні все-таки приватна власність дуже важлива. І це, до речі, відповідає на тему Голодомору. Чому на територіях Росії ми бачимо ті зони, де теж був Голодомор, де склався хазяїн, де відбувся хазяїн. Там або жорсткі репресії, або Голодомор, або ще якісь певні, абсолютно оці мало не винищення цілими малими народами чи переселення.
І Україна просто підпадала як ціла етнічна група під повстання. Та? Приватна власність була. Тут же зачищались теж не тільки українців. Тут були ті, хто ж проживали тут. Просто це вже було як ціла нація складала небезпеку, бо для неї приватна власність найбільш. Ну, для українця приватна власність, хоч маленька, тому є. Це правда. Це вже дуже важливо. Знаєте, про бурячки анекдоти не даремні, там, чиї бурячки. Це, на самом деле, прекрасно. Так, це європейська історія, тому що приватна власність дуже важлива для українців. І потім оця анархізм, ну, і часом нам цей анархізм вже випрацьований у нас. Щоб вижити, оцей стихійні постійні повстання, він часом шкодить, тому що ми не можемо побудувати державну сталість. В этом є і хороше, і плохое. Так, погане, я вам скажу, що це якраз заважає нам бігти довгу дистанцію. Нам весь час хочеться швидко. І відсутність цієї державності і те, що весь час репресувалися еліти, як тільки було достатньо відсотків для того, щоб зробити і все-таки Україну відтворити, вичищалася ця еліта, і, відповідно, знову потрібно було довгий час. Для меня, Ирма, вообще чудо, вот я так думаю, есть два чуда в свете, но близких до меня, да? Это то, почему остались живы крымские татары. Было 7 волн выселений, была зачистка, просто о ней никто не знает, ну, забыли просто. Я тут в Киеве купил, не купил, а просто увидел на антикварном рынке книжку. И там она 86-го года, 1800. И вот за 61-62 годы, как раз когда крепостное право отменяли в Российской империи, из Крыма выгнали 4 пятых крымских татар. До этого выгоняли, был 93% на момент оккупации Екатерины. Потом до 40%, потом выселили из 250 тысяч 200, осталось 50 тысяч. Потом при Сталине всех до одного отправили за 5000 километров. Ну, знаете, как отвозят, вот отвезти собаку так далеко, что она уже никогда не вернется. Да? Забыла, кто она, где она, там прибилась к какой-то миске и так далее. Но наш народ показался такой, что так его как собаку не отвезешь. И мы как бы вот вернулись. Это огромное чудо, что мы вообще сохранились. Там язык, да, сложности есть, да, даже оккупация сейчас, да, но все равно я уверен, что мы ее переживем. Потому что, ну, уж в таких условиях выжили. И то, как жива Украина. Для меня это абсолютная загадка. Потому что раз империя, два империя, три империя, значит... Тільки 20-те сторіччя да, це если только 20-е перемололо. взять, да, даже остальное не берут. Да и остальное тоже можно взять. И вот эта русификация, там 20 волн запрета украинской мовы, там ее нет, она не такая, не преподавать. Церква втратена, ну, все. То есть там, прям вот будь-яка брали, незалежна форма. посмотрели, так, все, что украинское лежит здесь, да, все должно быть уничтожено. Все до одного, да. Как, почему Украина осталась? Как она сохранилась? Вот у вас есть версия? От, там версія. Я абсолютно вірю в метафізичний світ і в Господа Бога. Я думаю, що питання, як тут сказати, так, щоб мені здається, що має бути, воно буде. І весь час якась є така схованка, в яку диявол не знаходить. Знаєте, наприклад, ну, от, він уже тут винищив, так, нібито. Інтересна алегорія очень, да. Але чомусь в цій території нібито хтось виживає, з'являється і починає знову розкручувати ці речі. Воно заражає. Я не знаю, можливо, це земля. Я переконана, що і це Господь Бог береже. І ця енергетика його волі і території, на якій лишилися. Що таке життя фізичне? Це ж не тільки ми з вами перебуваємо. Це не тільки люди, які померли. Це інформаційний згусток. Інформація залишається, вона вічна. Емоції, інформація, бажання відповіді за жертву несправедливо вчинено, карма, як завгодно. Це все накручується. І чим більше народ платить, тим більше. Я розумію, що багато народів зникали, ну, мабуть, ми ще не настільки спаскудилися, не настільки гріховні, щоб нас терли ластиком, ми не настільки впали. І нам дають весь час шанс. Але за рахунок нас живиться портал і страждають ті самі народи, про які ми сказали, і далі вони. Може, це наша така доля, цей портал все-таки якось уже закінчити і дати
ну, і буде якась зміна і там. Мені би дуже хотілося цього. Але хотілося б, щоб це було не якось так логічно. Я не знаю, просвітництво, що має відбутися там, що має народитися. Ну, але я не можу вам точно сказати, чому ми виживаємо. Але часом бувають дуже дивні випадки. Наприклад, я не буду називати прізвищем, винищена вся родина. Але в нього була позашлюбна сім'я. І нащадки позашлюбної сім'ї, яку всі пропустили, раптом стали дуже великими діячами і борцями за Україну. Я просто це знаю, я просто не хочу називати прізвище. Часом працює, це такі мінімальні випадки. О чому не подумаєш. Так, да, не подумаєш, все винищено, все зачищено, велика авторитетна родина. Це раніше вже було. І раптом, виявляється, що генетика, досвід, і тут, можливо, і тут є відповіді. Як наші покоління наших мам, бабусь, прабабусів, коли винищували чоловіків, це більше було. Як вони передавали. Я пам'ятаю випадок, моя баба, мій тато там зібрався в 90-х на Майдан, щось відстоювати знову, якось там прийшло знову в Україні парламентський, Західна Україна дуже чітко, рух, шмух, туди-сюди. На вас там вся двіжуха йшла. І він пішов і каже, я пам'ятаю фразу, і тільки ж це сторінки УПА, тільки це все починало сильно підійматися, тільки в людей оця амнезія, цей ковток, розговорилися наші старі. І я пам'ятаю, моя бабця покійна, тато такий десь, трошки випив і каже, я все, йду в ліс. І моя бабуся, вона боялася, коли тато вріже пальчика. Тобто, чи хтось. Тут вона взяла і достала пулемет, ні? Майже, якби було. Вона боялася, тобто вона втрачала свідомість від будь-чого, що там з її дітьми. Вона така, а тут я від неї чую, і я вкололась пальчиком, тому що я зашивала щось, а я ще якраз школу закінчувала, і вона каже таким її голосом, чекай, ще не час. Не її голосом. Дуже раціонально, дуже сухо сказаним. Я думаю, що це тут теж якась є історія. Коли ми вміємо сховатися, приховатися для того, щоб вистрілила ця пружина, дати якусь трішки таку імітацію заспокоєння. Якоїсь нібито тут все приспано, а потім раз, і воно виростає. Звідки воно виростає? Ми кажемо російська історія, наша шляхта, яка перейшла в російське дворянство. Дуже багато із неї було в декабристах. Ми пам'ятаємо, це етнічні українці були. Це етнічна українська шляхта, які видавали букварі українською мовою. За їх рахунок видавалося підпільно друкувати, тому що це ж було заборонено на державну. Тобто хтось где-то партизанив все одно. Партизанили все одно. Хтось где-то партизанив. А Кирило-Мефодіївське братство. З дітей священників і дітей викладачів сільських. Сільська інтелігенція дуже сильно впливала. Священники – це були люди, які були філософами, носіями освітової інформації. Оця партизанщина, як ви кажете, і їдуть багаті дітки теж от сюди, вчитися. І вони потрапляють під оці терористичні організації, як Кирилівський, Мефодіївський, під вплив адреналіну, юності, молодості, справедливого негодування, що це ваше, виявляється в вас. Це дуже, розумієте, правда, вона діє повільно, брехня дуже швидко, агресивно. Але правда, вона заходить вповну. І правда, я не думаю, що за брехню можна пожертвувати собою, за правду можна. Кажется, ми докопались до корней. І я думаю, що ця партизанка дозволила нам вижити. І я розказала вам декілька варіантів, як могло бути чи через генетику. Як хтось писав, мені здається, Стус, ви можете там затикати комусь, але зі сходу вам. А ви книги писати не пробували? Ні, мене на все не вистачить. Я дуже боюся митців, які пишуть собі танцор, співак, актор, диригент і ще щось. Давайте я своє ремесло досліджую. Воно дуже важке. Наприклад, кіноремесло, воно взагалі дефіцитне в Україні. Було досить довго, і кіно лежало в стагнації. А ви зараз много знімаєтесь?
Щось таке відродження певне. От, власне, як не прискорбно сказати, що з часів війни кіно почалося і стало усвідомленим. Ну, воно раніше, з 10-го року почалися процеси, треба сказати. Ну, скорше, мені здається, ті роки, там, «Поводир», це була більше амбіція, так, мати кіно і, звичайно, митців на місцях кіноіндустрії, просунути кіно, яке працює на світогляд, на ідентичність. А от коли вже відбулися події на Майдані і те, що далі, мені здається, що тут всі зрозуміли, що кіно найбільше працює на об'єднання кодом. А как нам не хватает исторических нормальных фильмов, которые вот перекодировали бы эту русскую историю в нормальную? Я мрію, що Україна мала би зняти фільм про вирізання Новгорода. Це хороший стратегічний удар. Это был удар по России, был Це бы прекрасний. страшный. Власне, Если хороший Новгород, фильм снять, його висоту, до чого, як вони жили, права людини, демократичні ці, які вони зараз представляють як перші у них. Це справді це стибзяні у незалежного Новгорода. Слушайте, ну это же, по сути дела, это восточные славяне, причем они даже восточнее, чем украинцев большинство. Это же, по сути дела, они не как их назвать русскими, можно точно так же, как украинцы. Ні, ну вони наша родина пряма, вони не є, не мають, вони завжди як окремо вважалися народ, але дуже-дуже нам Но я близькі. идею понял. То есть показать, как эта страна, с чего она началась. Вот это утопить в крові свободу. Ну так, взяття Києва Боголюбським. Хто такий Боголюбський? Показати його справедливо, з плюсами-мінусами. Продукт якого світогляду він, ця дитина? Ця дитина, де вона як вона зростала, в якому оточенні, що формувало її? Ирма, вам не кажется, чому він став таким? История закруглилась, и вот такая, может, интересную вещь я скажу. Может, я не прав. Поправьте меня тогда. Або Іван Вот Грозний, він же це ж в дитинстві починається. Смотрите, а вам не кажется, что вот это начало действительно этого русского зверства, вот это вырезание Новгорода, да, и Майдан, который состоялся в Киеве, это как вот такой реванш свободы. Вот вернулась. Вот история откинул их, да, не до конца еще, эта империя пока жива, да, но вот это восточно-славянское, я имею в виду, вот украинское, ну вот это вот наше, да, оно как-то возвратилось, то есть Майдан — это определенный ответ вот это в резне в Новгороде, тогда у них получилось задушить свободу, а здесь наоборот. Час немає виміру покоління для сучасників. Ми мить. Это интересно, правда. Ми мить. Ну що ми? Ми мить. Абсолютно мить. А процес відбувається довше. Просто зараз процес став швидше відбуватися. Тому ми можемо бачити, що процеси, ну, по-перше, інформаційна свобода. Ну, все время... Ви можете швидше бачити понятно, до 20 век быстрее 19-го, 21-й ще быстрее. Ну, завдяки технологіям інформаційним це взагалі катастрофічно ми побігли. Ви можете за 30 секунд бачити, що відбувається десь. І технологія оружия теж, к сожалению. К сожалению. Але, в принципі, це і прискорює процеси, ну, неможливо перемогти правду. Знаете, что я еще хочу сказать? Вот Я просто... оптиміст в цьому плані. Не, я вижу. Я знаю, що нам дуже багато треба буде заплатити за це. Я просто боюсь подумати, чим і скільки, але який вихід. Я завжди привожу в приклад дуже хорошу... У мене є дві таких притчі, яких я люблю, ну, тобто так, умнічать, да, можна сказати. А для чого ми зібралися? Вот. І одна – це китайська мудрість, коли спитали китайців, одного з тих, хто будував китайську стіну, вкладався робітника, так, навіщо ви будуєте цю стіну, ви ж не побачите плодів своєї роботи. І він сказав, можна, звичайно, не бути цією цеглою в стіні, можна лягти поруч, тішитися сонцю, дихати, не напружуватися, прожити своє життя. Але вас з часом розвіє вітер, сонце опалить, про вас забудуть, ви перетворитеся в порох. А в стіні ви залишитесь на віка. Кожен обирає сам. От мені здається, що тут треба теж вибір брати. Що ви хочете залишити по собі? Тому що ви мить. Вадік Жуковський, такий герой був, коли ми знімали про паліативну допомогу, працювали і дозволив зняти свої останні дні з Дніпропетровщини. Він сказав, пар з чайника. Хлопчик, який вже помирав, так? Він визначив це. Для мене це пар з чайника. Ваше життя – це абсолютно те, з чим ви туди прийдете.
З чим ви туди прийдете? Не з чим ви туди прийдете, туди неможливо з чимось прийти. З чим ви туди прийдете? І що лишиться по вас? Повага. Це єдине, що вартісне, заради чого треба пропаритися тут, пропарувати. А друга притча – це той же Мамонов. Я була на прес-конференції, коли був «Остров» ще фільм, теж Лунгіна. І ще раз повторюю, мені дуже болить, що деякі люди, яких я поважала як митців, поставили підписи під тим от листом, не знаю, що їх там... Як люди, вони не склалися, скажімо, це певна зрада. гідність, Це певна так? Це зрада певне просто. питання гідності. Але от Мамонов тішить, що його немає, але він мені згадалося, коли він сказав біблійну притчу, я її взяла і тепер теж несу. Це про людину публічну, від якої більше відповідальності. Політик ви, представник шоу-бізу, представник мистецтва, культури, науки, спорту, ведучий, ЗМІ, на яких дуже багато зосередження уваги людей. Голоси. Якщо ви відноситесь до голоса, до якогось голоса, не до партії «Голос», не до голосу шоу на каналі, а до голоси, яких чують, так? Так от, є така притча, коли Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим на ослиці, і всі зустрічають, сиплять месії квіти, гілля папороті, зустрічають месії. Ослиця думає, що це їй. Очень смішно. Реально, ослиця думає, що це їй. Це дуже смішно. Вона ж іде і... Але з неї більше спитають, тому що якщо вас обрали ослицею, на вас сіла ноша, син самого, з вас і більше спитають. Тому якщо ви тільки будете думати про це, на м'ясо. Я дуже люблю цю притчу для того, щоб сама собі нагадую, щоб не з'явилася там, мені звізда упала на ладошка, і я її вже і змінився. От для цієї профілактичної історії я весь час собі згадую цю штуку. Ослиця я чи ні ще? Які вам ролі більше подобаються? По жанру. Трагікомічні. Життя трагікомічне. Я в цьому дуже органічна. Я люблю зміщення жанрів. Я люблю... взагалі, сьогоднішній час немає сталих жанрів. Ми зараз живемо в час пошуку нової форми. Ми ж не в Древній Греції, де маски були. До речі, 20 сторіччя, згадайте, Курбаса, все це авангард, нова хвиля, всі ці наші розстріляні відродження. Пошук нового, поки використали у всьому. Пост. І ми зараз живемо, коли можна робити свої рецепти, коли можна робити, немає амплуа, все змістилося, зараз концепція. Зараз важлива концепція. І для мене будь-який жанр, будь-яка якщо це як хороша концепція. Для мене, наприклад, концепція Отелло. Я подивилась виставу британську, так? Отелло і Яго – два чорних. І Дездемона біла. Все ясно? І красиво. Красиво. Континент, який, так? Тобто проблема еміграції, проблема боротьби, проблема майбутнього, ресурсів, кліматичних змін, майбутніх викликів, де буде життя, як це буде. Тобто дуже цікаво, правда? І мені здається, от Гамлет, який у нас ми зробили, ми пустили монолог Гамлета, Ростислав Держипільський зробив його 2 рази. Один, коли починається вистава, Гамлет будеться зі сну, його бути чи не бути. И в кінці, там, де він... Какая пьеса из классических, скажем, из общеизвестных, на ваш взгляд, наиболее аллегорически отражает историю современной Украины? Зараз мені звучить Гамлет, тому що його тексти в перекладі Андруховича, нашого прекрасного Юрія Патріарховича, як ми називаємо. Да он молодой какой патриарх. Юрій прекрасний, це таке молодой, між нами, да. Між нами ми його так називаємо патріарх. Тобто. Тепер же фон Трибрас на поклик запальний прищів і крові
з усіх північних темних закапелків збирає в банди всяких зарізяк, готових за саме прохарчування піти на все, а все для них війна. От для мене оцей початок, він в виставі це як початок, коли говориться привід, так, а ми розкинули це між героями, які ззивають своїх могил і весь час, хочучи прервати цей фатум, от куди їх затягує, вони все одно повертаються в цю помилку. Вони можливість переграти цю історію. Пані Ірмо, ви Але просто... це прекрасно сьогодні звучить. І воно звучить. Ну, сьогодні, зараз я вже бачу, що зараз ювілей Мольєра, і в мене зараз навколо інколи посіщають персонажі Мольєра. Чи це в А вы знаете, что маршрутках. Мольеры при жизни ставили в Бахчисарае? Да? При жизни, в 17 Вау, веке. клас, да. я цього не знала. Да. Оце супер. До речі, було б цікаво про це. Зараз ювілейний рік Мольєра. Це Можемо частина історії, да. Можемо поговорити Я про вас це. свяжу з істориками. Це було б добре, щоб ви, власне, про це знали. Да? Тому що ювілейний рік, і мені здається, зараз питання часом не обов'язково великої професійності, а головне, громко і уверенно, жечь, да. І я згадую Дон Жуан, коли каже з Гонорелло: а вы же не врач, как вы будете лечить людей? А я одену колпак, всем скажу, что я врач, и буду прописывать проносное всем. Тобто міщанин во дворянство, плутні Скопена, Дон Жуан. Я просто бачу цих персонажів навколо. Ми говорили про ревізора, знаєте, Да. це теж І все. кого нагадує ревізор? От, власне, от ревізора мені я не хочу. Мені дуже багато хто надо ревізора, але мені дуже багато ляпкіних-тяпкіних, мені дуже багато цих коровок. Ну, ми реально зараз, все ж кольцює. Якщо ще було фатумний час, так, спочатку там, злодій, так це ж злодій, якщо герой, так це. А зараз якось це так дуже багато виникло цих персонажів, які нас слідують за великою... велика руйнація. История повторяется в виде фарса. Абсолютно. А в третий раз для дураков. Абсолютно. Пані І я Ірмо. вже боюся, що буде третій раз. Тому що я не здивуюся, якщо Булгаков вже стучить к нам. Булгаков українофоб. Та я знаю, я зараз скажу. Я знаю, що Булгаков українофоб. Я думаю, що Нам нужно заканчивать Куліш, программу, к сожалению. Эх. із наших великих це Тарас Григорович стає дуже актуальним сьогодні. З нокаутом його і нічого. Якби ви вчились так, як треба, К то сожалению, мудрість би время була программы своя. наше к концу подошло. Это, кстати, был самый длинный был эфир за последнее время у меня. И я бы еще поговорил с часок. Потому что я такой содержательной беседы давно не видел. Не в обиду всем другим моим любимым гостям будет сказано. Но мы вас обязательно будем звать еще и еще, потому что то, что вы крутая, очень интересно. Спасибо. Дякую. Я вам розкажу про бабцю, так я не розказала швидко, за ці 2 хвилини. Моя бабця була в Першу світову, прабабця. Її чоловік був в полоні на Донбасі, в російських, так? Тоді ця частина України служила в російських. Ну, понятно. А ті були в австро-угорських. І мій прадід був в австро-угорських військах, він був в полоні на території Східної, от, власне, десь Донбас. Вона казала, що такі були хазяїва, такі хліби, такі ковбаси були. Тобто, що сказати, тоді не було тут наїздів на кріпацтво, на селянство вже. І всі ці родини Макеївських, город Макеївка, всі ці, вони там жили добробутно, зберігаючи традиції, архаїчна культура якби дуже сильно там зберігалася. Були. Абсолютно. Да, абсолютно. І вона розповідає, але у нас були в полоні з російської. І каже, що москалі були зовсім інші. Тому що в Другу світову їй вибили зуби москалі за те, що вона не знала, що таке. Вони спитали спічки, а вона не знала російської свекла, мови. наприклад, или Вона не знала спічки, да. російської. Ну, понятно, да. І вона питала сирники. І вони які, і вона каже, Боже, та їхні ж то до цього приходили матушка поїсть, перехрещувалися, хоч якась видима була оця, можливо, щоб вижити, але якась, не було цієї такої брутальності, да. брутальності. І каже, та що ж це з ними зробили за буквально 15 років, там за 20? Що, його ж батько, може, тут приходив, і тут от цей ми давали щось поїсти. Окончательне розчеловечування. Все. Окончательне, да.
Ну вот наши зрители не такие, у нас совершенно другие люди нас смотрят. Наши зрители человечные, разумные, добрые и вечные. Вот. Смотрите АТР, наш марафон продолжится завтра. Пани Ирма, я страшно благодарю за то, что пришла, вас за то, что смотрели, смотрите и помогаете нам на сайте Patreon вещать сейчас в это наше трудное время, спасать вместе наш телеканал. Я уверен, я оптимист, как и пани Ирма, что в итоге все, как бы добро побежит, правда переможет. До новых встреч!